Witam wszystkich serdecznie na naszym wspólnym nabożeństwie. Teraz mamy czas mówienia o tym, jak Bóg nas prowadzi w naszym życiu. Różnie się ten czas nazywa. Apel ewangelizacyjny, apel misyjny, czas takiego uwielbienia, dziękczynienia. Ale to jest mówienie o tym, jak Bóg po prostu działa w życiu człowieka, jak prowadzi tego człowieka, kiedy człowiek oddaje swoje życie w ręce Boga i Bóg działa. I Bóg działa w niesamowity sposób. Do dzisiejszego tego rozważania, takiego misyjnego, tego opowiadania o Bożym prowadzeniu, autorzy lekcji przeznaczyli tekst z listu do Hebrajczyków, 12 rozdział, 14 wiersz. I tam czytamy takie słowa. List do Hebrajczyków, 12, 14. Starajcie się o pokój ze wszystkimi i o uświęcenie, bez którego nikt nie zobaczy Pana. I w lekcji mamy taki komentarz do tego tekstu. Skutecznym sposobem dążenia do uświęcenia jest zaangażowanie się w pracę dla innych. To właśnie służba uczy gorliwości i kształtuje charakter chrześcijanina. Dla osobistego duchowego rozwoju warto wyjść poza krąg wygody i zaangażować się w służbie dla innych. I to jest, można powiedzieć, nieuniknione, że kiedy oddajemy swoje życie w ręce Pana Boga, to Pan Bóg działa w naszym życiu, ale też działa przez nas dla innych, dla naszych bliskich, dla naszych kolegów, przyjaciół, znajomych, sąsiadów, ludzi, których Bóg stawia na naszej drodze. I o tym Bożym prowadzeniu chciałbym, aby podzielili się, poprosiłem tutaj, jeszcze zanim przejdziemy do tej części, chciałem serdecznie podziękować braterstwu z Ustronia, Mykoli, Świecie, Dimie i Irze, że zechcieli tu do nas dzisiaj przyjechać, że chcieli być z nami i pomogą nam w przeprowadzeniu tego apelu. Na początek chciałem zaprosić siostrę Świetę ze zboru w Ustroniu, która podzieli się swoim prowadzeniem Bożym w jej życiu. Przyjechaliśmy do Polski 3 lata temu. Dziękuję. Jeżeli pamiętacie, to prawie nic nie mogła ani powiedzieć i nic nie rozumiałam. Ja pamiętam, jak siostra do mnie podeszła, coś mówiła, i ja była tak wystraszona, co ja nic nie rozumiem. Pamięta siostra ten moment? Ale to nieważne. Pan Bóg prowadził mnie dalej, poszła do pracy. Я в праці, як вече, тим язик пошеду до пшоду. Припрашу, може не завжди мові провідлово граматичні, але мам надію, це все зрозуміло. І там першої колеї запитала пана Бога, що хочеш оди мені? Дякую, що єстем з менжем, що всі єстечми разом, але я хочу, щоб використав мені тут, в Польщі. Я не знаю язику і не вім, що я можу комусь щось повідати. Але як то в праці, все йде до пшоду, і через тиждень-два почала розуміти люди в огулі. І пан Бог повідав мені, що маєш книжки, там не треба ніч мовити, можеш тільки давати. Працювала тоді покойовим в санаторіумі, і коли спшантала, то пропонувала книжки. І була дуже здивована, насправді, як хентні люди брали ті книжки. Бо в Україні, коли пробувала то робити, ну, то був великий проблем. Ніхто ніц не хотів оди мені брати. А тут люди мали дуже часу, і ну, той час треба щось робити. І брали книжки і читали. І, очевидно, хтось щось починав питати у мене. Або на один темат, або на другий. Але ну, було трудно щось повідати, бо ну, є там обцекрайовцем, і то є зрозуміло. Але пан Бог... Не вім, ну, не вім, Духом Святим робив так, що я могла щось повідати. Коли та розмова була скінчена, я мислила, як я могла повідати, і та пані або той пан міг зрозуміти мені. І то було
Naprawdę wspaniała praca z Panem Bogiem. Ale po 3 miesiącach ja zrozumiała, co ja nie mogę tam pracować fizycznie. Mam problem zdrowotny i musiałam zrezygnować z pracy swojej. 11 miesięcy była w domu, nie wiem, pamiętacie czy nie. Szukałam pracy i pytałam wszystkich, kto może pomóc. Szukałam i nie mogłam zrozumieć, dlaczego Pan Bóg nie daje dla mnie tej pracy. Ale w ciągu 11 miesięcy studiowałam polski język. Mieliśmy takie spotkanie modlitewne online. I wszyscy razem z siostrami w Ustroniu modliliśmy o tej mojej pracy. W domu szukałam pracy i studiowałam i Pismo Święte, i czytałam proroctwa Helen White. I po 11 miesiąców ja zrozumiałam, dlaczego nie mam pracy. Niestety to moje takie doświadczenie negatywne, ale chciałam, żeby wiedzieli się, tak? O tym, bo kiedy byłam w Ukrainie, ja Pobiecałam Panu Bogu coś. Nie chcę mówić na jaki temat, nieważne to. A kiedy przyjechałam tutaj do Polski, no wiecie jak to, tak? Wow! Inny kraj, wow! Nowy, w ogóle wszystko nowe. I no, zapomniałam niestety. I tylko po 11 miesiąców Pan Bóg pokazał, jaki mam błąd i co, to moje, ta moja obietnica do Pana Boga, ona nie jest spełniona i ja muszę to zrobić. I kiedy ja to zrozumiałam, ja szybko to zrobiłam. Było trudno, nie trudno, to nieważne, ale ja szybko zrobiłam. I możecie nie wierzyć mnie, ale na drugi dzień już miałam pracę. I to takie było niesamowite, takie doświadczenie moje. Mnie bardzo wstydno za to przed Panem Bogiem. Ale naprawdę, jeżeli coś obiecasz Bogu, to musisz to zrobić. Możesz, nie możesz, chcesz, nie chcesz, ale jeżeli obiecujesz, to musisz to zrobić. Zaczęłam pracować w Carrefourze. Też chciałam, żeby ci ludzie, z którymi pracuję razem, żeby wiedzieli, kim jestem, i chciałam powiedzieć o Panu Bogu. Dużo było pytań. Mówiliśmy na różne tematy, dużo poszło książek. U was tutaj jest bardzo dobry obyczaj? Традиція, дуже добра традиція, робити презенти на свята. Я змогла використати той час. Закупили ми, не мали пенензу, направді, так, ну, заробимо не за дуже. Але Пан Бог помог мені в тим. І купила, мам в склепі 22 особи, і купила книжки і календар кожному. Перша була реакція така, ну, не за дуже добра. Якась дівчинка повідала мені, не пам'ятаю, то не важне. Але всі були в шоку, то як то так можна робити якісь презенти для всіх, модляще о них, щоб ті книжки, які подарувала, вони доткнули до серць людей. Коли почалася війна, дуже люди приходили, ну і зараз приходять до склепу і співчують мені. Бо єстим вже знана на цілу Устронь, всі, ну, може то не скромні, але кохає мені, а я їх. Бо, направді, любі люди. І приходимо і мовимо, чим можемо помогти пані. Ну, я мишала, ну, що ви можете помогти? Тільки молитва може помогти, направді, тій ситуації. Але одного разу прийшла одна пані, і питала мені, я не пам'ятаю там їй,
І питав мені, а пані є з України? Я мовив, так. Ну, то є до пані. І дає коперти до мені. Але мала таку колейку, що не мала можливості заглянути, що то за коперта. І я так до кишені і пішла до праці далі. Коли прийшла додому, отворила тому коперти. І була дуже здивована. Там була 1000 злотих. Перша мишля. Вау, пані Боже, не мам лаптопа, то ти даваш для мене ті пеньонзи, щоб то зробити, бо мам дзеці, то ну, мушу якось там огарнути. Але за 5 минут я зрозуміла, то я не можу використати для себе ті пеньонзи. Єжелі пан Бог щось дає, я мушу запитати, що ти хочеш, як я можу використати ті пеньонзи. І там у нас в Україні наші пастора, вони зараз не тільки оголошують Євангеліє, але вивожуть людей з небезпечних місць, і на то потребують дуже, дуже пінензи. То страшно небезпечні, направди, бо коли вони роблять то, в них стріляють. І, ну, хвала пану, пан Бог охраня, і ані один пастор не загинув, хвала пану за то. Я повідчала тим своїм, як? Ні, в кощелі, щоб, може, ще хтось підтримав. Але пан Бог зробив так, що тільки одна сестра ще додала пінензи. Але я не знаю, для чого так зробила. Стала модлітися, щоб помог один пан з моєго склепу, охраняш. Зараз він працює тільки раз тиждень. Не знаю, для чого стала модлітися, щоб він теж помог пінензами. І моя сусідка. Ну, не знаю, ну так Бог... хчав. І, направді, вдалося зібрати 1700 злотих. І то все пішло до України і до тих пасторів. То, з однієї сторони, то велика сума, з іншої сторони, то не забарзо. Але хочу повідати всім вам, дякую барзо за допомогу, дякую барзо за те, що єсте ще такі спаняли, за те, що допомагаючи нам. Дякую дуже. Амен. Так. І я мислю, що Тарас сестра теж з України хоче повідомити своє досвідчення, як вона приїхала тут до Польщі. Zanim siostra Walentyna podzieli się swoimi doświadczeniami, to ja chciałem serdecznie podziękować Dmitrowi, że zechciał tu przyjechać. Jest bardzo cenną osobą, bo zna język polski i ukraiński. Potrafi nam przetłumaczyć z języka ukraińskiego na polski. Serdecznie ci dziękuję za to, że jesteś z nami i że będziesz tłumaczył. Приветствуем вас, дорогие наши братья и сестры польские. Witam was, bracia i siostry. Сердечно благодарим вас за то, что вы так приняли нас тепло, щедро, сердечно. Bardzo gorąco wam dziękujemy za to, że przyjęliście nas tak z wielką opieką. I za to, że wy, za wasze понимание to, co происходит u nas сейчас на стране Украины. I za wasze rozumienie, co się dzieje obecnie na Ukrainie. Сегодняшний субботний урок тому свидетельство того, что братское было принятие нас к вам. Dzisiejsza sobotnia lekcja jest świadczeniem tego, jak? Przyjęcie ich do siebie was. Сегодня я хочу рассказать, мы хотим вместе, можно сказать, рассказать опыт, который мы пережили, большой опыт с Богом. Мы жители Запорожской области. W dzisiejszym doświadczeniu chcę powiedzieć, co przeżyliśmy. Mieszkamy Niewielki городок Гуляйполе.
Малое такое место Белополя. В тот день, когда началась война, была суббота. Была суббота. В тот день, когда началась еще война, была суббота. И мы увидели на себе руку Божью. И мы забачили на себе руку Божью. Находясь в квартире. Знайдуючи в мешканю. Так как мы не посещали в этот день по причине пандемии. Так церковь. Как не были мы в костеле с причиной пандемии. И вокруг нас в это время, вокруг нашего дома падали мины. А вокруг нашего облака падали мины. И Господь задержал нас за дверью некоторое время. И Иисус затримал нас на некоторый час за дверями. Когда возле нашего подъезда упала мина недалеко и разбила наш подъезд. И когда обок нашего мешкания спадла мина и развалила. Посыпали стекла, и мы по этих руинах побежали уже вниз. Выбило шибы, и мы шибко побегли, чтобы выйти с блоком. По этим стеклам. По тем стеклам. В подвал. До схрониска. В подвале много было людей, и верующие, неверующие, все они, мы видели, молились. Почти все они молились и переживали. В схроническе было вели люди, были вежанцы и невежанцы, але все еще молили. И мы тоже молились и благодарили Бога за то, что Он нас спас. Мы все молились, мы дзякувались Богу за то, что Он нас уратовал. Одно дело, когда мы слышим о войне, а это мы на себе почувствовали. Одна справа, когда слышим о войне, а иное то, когда то отчуваем на себе. В течение 3 дней бомбили наш город, и мы еще находились там. В течение 3 дней место было атаковано бомбами и разными иными. Много людей начало уезжать с города, потому что было небезопасно. Вели люди зачем выезжать из места, бо было очень небезопасно. С нами был подросток, внук моей сестры, 13 лет, и мы решили тоже ехать с города. С нами был внук ее сестры, и они сдесятовали, чтобы тоже выехать. Наш путь по Украине был около 3 дней, и это было что-то, ну, как написано в Библии, странствие какое-то. Мы не знали, куда ехать практически, но ехали. Наша дорога по Украине заняла 3 дня, и то было очень тяжко. Когда мы доехали до города Тернополь, это на западе Украины. Когда доехали мы до места Тернополь, то на восходе Украины. Была пятница, и нас приняли одни люди, ну, чужие люди. Был пятник, и нас приняли опцы люди. И мы пробыли там 3 дня, немножко как отдых был для нас. Были мы там 3 дня, и то был для нас отпочинок. Отдых. В субботу мы отдыхали. В субботу ровно отпочивали. Потом нам позвонил брат с Польши, который находился здесь. Он и сейчас здесь. Потом до нас зазвонил брат, который знайдущий обычно тут. Я упустила момент, что мы с самого начала все время молились. Господи, веди нас туда, куда ты считаешь нужным, чтобы безопасное место было. Мы молились. Еще пошел момент о том, что целый час мы молились о том, чтобы Пан Бог выпроводил нас как можно далее от войны. Мы долго не думали и приняли решение поехать в Польшу. Недолго еще остановились мы и сдавались на то, чтобы выехать до Польши. Хочу сказать, что очень было нелегко с того места и ехать сразу с Украины и в Польшу. Стендоткон выехали мы, было тяжко стенд выехать и доехать туда до Польши. Потому что мы не знали, что нас тут ждет. Понимаешь, не видели мы, что нас тут чека.
Ну, мы решили. И когда по дороге мы ехали... Але ми здивувалися на то, і куди їхали ми? Ми вспомнили історію сім'ї нашої мами. Ми вспомнилися історію з нашої родини мами. Когда в 1943 году ее родители, сестры, их четверо, бежали от войны с Польши на восток Украины. В 1942 году родина мамы с Польши бегла от войны до Украины. На восток Украины. И мы подумали, что теперь мы с востока Украины бежим в Польшу. И тогда помчали, что мы там же с восхода Украины бегнем и снова до Польши. Нас, конечно, переполняли чувства разные, и слезы были на глазах. Почему? Для чего? Были мы очень поражены и чекли узы с очи, не видели, что мы чему и для чего. Но мы приехали и здесь находимся сейчас. Але приїхали ми і знайдуємо ще тут. Хотим ще раз щедро-щедро поблагодарити наших братів і сестер цієї церкви вашої. Дуже хочемо також подякувати ще раз братам і сестрам, які тут прийшли ще. І пожелати вам мирного неба вашому місту, вашій країні, мирного неба. І хочемо жити спокою для вас і И мы молимся также за свою родину, за свой город, за наших сестер и братьев. Молимся за свое место, за братья и сестры своих. За то, чтобы Господь сохранил наш молитвенный дом. Чтобы Бог охранил дом молитвы. И надеемся, что когда закончится война. Имеем надежду, когда война сейчас кончится. Мы вернемся, чтобы дальше совершать служение, возвещая благую весть. Врачом, чтобы снова славить Бога. Благую весть. Возвещать благую весть. Ну, я сказал. Ага. Еще раз благодарим вам за все. И пусть Господь вас благословит. Спасибо большое вам. Еще раз дякуем вам, и нех вас Бог поблагословит. Я просто еще хотела сказать, что у нас все есть сейчас. Вы нам дали еду, одежду, жилье, и это для нас сегодняшний урок субботней школы. Дякуем за то, что дали нам все, едзение, мешкание и все, что со мамы. Спасибо большое вам. Дякуем вам бардзо. Амен. Бардзо дякую Валентине и Димитрови. I świetnie to za to doświadczenia. Ja tylko, kochani, powiem o takiej rzeczy, o której chyba Walentyna nie powiedziała, że nasze siostry, Walentyna i jej siostra Natasza, dobrze mówię, tak? No, хорошо. Спасибо. Jak tylko pojawiły się ulotki od naszego brata, jednego otrzymaliśmy, to są takie ulotki, które są, kochani, na stojaku, te ulotki tematyczne w języku ukraińskim. One mówią o Panu Bogu, o chrześcijańskim życiu, o nadziei, o tym, co po śmierci. I nasze siostry zaopatrzyły się w te ulotki, wzięły sobie i podczas tutaj, kiedy, nie wiem, zakupów czy spacerów w Skoczowie, już takie ulotki ludziom, osobom z Ukrainy przekazały. Im jest o wiele prościej, bo znają język i słyszą nawet, to jest łatwiej, jak ktoś zna dany język, to słyszy, że ktoś mówi w tym języku i może do kogoś, że tak powiem, coś powiedzieć i zaproponować takie materiały chrześcijańskie. Mamy też, wczoraj brat Piotr Gołaszewski przywiózł do naszego zboru dodatkowe jeszcze inne materiały. Mamy Drogę do Chrystusa po ukraińsku, jakby ktoś potrzebował dla swoich bliskich, dla przyjaciół, dla znajomych. I też dotrzymaliśmy, tego mamy mniej, Wielki Bój po ukraińsku. Także mamy takie dwie pozycje, otrzymaliśmy z diecezji i mamy też takie materiały zdrowotne. No i jeszcze taką gazetę też mamy, także to jest wszystko na stojaku, jakby tam czegoś zabrakło, nie było, to proszę o kontakt ze mną, to co mam, to przekażę, bo to chodzi o to, żeby to szło do ludzi.
Jeszcze może taka techniczna podpowiedź, że jeżeli ktoś by chciał się skomunikować z osobą z Ukrainy, no wiadomo, nie znamy języka, coś tam może z rosyjskiego pamiętamy ze szkoły, to jest taka prosta aplikacja na telefon, tłumacz Google, i tam można sobie ustawić tłumaczenie z polskiego na ukraiński albo w drugą stronę. Można nawet powiedzieć, że tak powiem, coś do tego tłumacza, on to sobie wyświetli i przetłumaczy. To można skopiować i przekazać, na przykład albo pokazać komuś, albo wysłać jako tekst już po ukraińsku. Także w bardzo prosty sposób, taki techniczny, możemy sobie pomóc w komunikacji z osobami z Ukrainy, a takich osób jest bardzo dużo. Ja pracuję w Cieszynie i tak jak to chyba było czwartek czy piątek z pracy wychodziłem i kilka pań spotkałem, które były w naszym urzędzie z Ukrainy. Na rynku też praktycznie co krok to ktoś mówi po ukraińsku, także mamy mnóstwo ludzi i była okazja właśnie też niektórym wręczyć mnóstwo ludzi, którzy przyjechali do tego kraju, nie dlatego może, że chcieli, tylko dlatego, że musieli uciekać po prostu, ale Bóg stawia ich na naszej drodze i możemy im to przesłanie od Pana Boga przekazać z nadzieją, że oni to przesłanie przyjmą i może tu spotkają, poznają Pana Boga dla swojego zbawienia. Także serdecznie jeszcze raz dziękuję siostrom, które wzięły udział w tym apelu, za wasze doświadczenia i świecie. I Walentynie. Dziękuję też Dimie za tłumaczenie. A teraz bym prosił, abyśmy powstali. Trzy chętne osoby, proszę o modlitwę. Amen. Panie Jezu kochany, z głębi naszych serc dziękujemy Ci za to, że przyszedłeś na tą ziemię i że wytrwałeś do końca i zwyciężyłeś. Panie, prosimy o Twoje pełne zwycięstwo w życiu każdego z nas, w życiu naszych bliskich, naszych przyjaciół, znajomych, sąsiadów, żeby kto jest możliwe był zbawiony i żył w wiecznej radości na nowej ziemi pod nowym niebem. Ale teraz, Panie, prosimy za tym piekłem, które na Ukrainie jest, ludzie są mordowani, straszne rzeczy się dzieją. Prosimy, Panie, o zwycięstwo Twoje tam na Ukrainie, o to, żeby zapanował pokój. Wiemy, że dopiero wtedy, kiedy wrócisz, to zapanuje zupełny pokój i na zawsze. Ale prosimy o łaskę, o zwycięstwo, Twoje zwycięstwo, Panie. Prosimy i dziękujemy ku chwale Boga Ojca w Duchu Świętym. Amen.